Дозвіл та узгодження маршруту проїзду великогабаритних автівок і машини з небезпечними вантажами, ремонтних робіт в межах проїжджих частин та масових заходів, що можуть перешкоджати дорожньому руху, і ще багато іншого. Все це відтепер у компетенції патрульної поліції. Про нові повноваження у відомстві повідомили ще в п'ятницю, а відучора вони в силі. Разом з тим розширилась і географія роботи регіональних підрозділів. На теперішній час, отже, ми обслуговуємо більше, ніж просто місто Кривий Ріг. Це ряд прилеглих районів, а також порядок функцій, він збільшився. Відбулися структурні зміни, а саме сектор був збільшений до відділу, було відібрано кандидатів з числа патрульних поліцейських, а також кандидатів з інших структурних підрозділів МВС. Серед найбільш помітних змін у роботі патрульних – нагляд за транспортом та якістю пасажирських перевезень. Досі це були функції лише Укртрансбезпеки. Інспектор виявляє порушення, перевіряє транспортний засіб на відповідність його до діючих норм. І ще в нас компетенція пояснює, що ми вже можемо притягати до відповідальності вже посадових осіб, які допустили виїзд на лінію транспортний засіб з порушенням правил технічного стану, комплектації. Також патрульні стежитимуть за недоліками та порушеннями, власне, на автошляхах. Сюди входитиме і контроль за тим, чи є на дорозі усі необхідні знаки і чи добре їх видно водіям. Працівники відділу безпеки дорожнього руху будуть виїжджати, здійснювати, тобто, сезонні, міжсезонні, планові, позапланові обстеження, виявляти ті недоліки дорожньої транспортної мережі або відсутність знаків, або незаконне їх встановлення умовно. Ми уповноважені давати приписи до компетентних органів на те, щоб вони усували дані недоліки. Якщо визначений законом термін дані недоліки не будуть усунені, то відповідальні особи будуть притягнуті до відповідальності. Всеволод Прокоф'єв, Артемій Мельник. Цей день.